Родина вимушених переселенців у Панасюків на Хмельниччині проживає уже 2 роки. Переконують, що хочуть залишитись на Поділлі назавжди. Я взагалі робила на хлібзаводі. Зараз сиджу вдома, так як чоловік військовий, за контрактом зараз служить в АТО. Маю 3 дітей, а так як ми живемо в селі, в мене немає можливості зараз працювати, немає як їх відправити з школи, зустріти, так як в нас немає тут родні, ми самі. На концерт прийшли всією сім'єю. Кажуть, і до школи ходять залюбки, і друзі легко знайшли на новому місці. Ставляться до мене дуже добре. Коли в мене щось немає, вони зі мною завжди діляться. Допомогти родині біженців вирішили усією громадою благодійного фонду «Хесед Бешт». Ми безумовно переймаємося тими подіями, які є сьогодні у нас в Україні. Ті заходи, які ми проводимо сьогодні, це заходи, присвячені допомозі людям, які перебували в АТО і переселенцям. Музичному колективу «Хесед Бенд» уже 4 роки. Позиціонують себе як ретро-бенд. У їхньому репертуарі – мелодії з відомих кінофільмів, єврейські, польські, молдавські і, звичайно, українські пісні. Цей концерт у нас називається «Гортаючи старий зошит». Мається на увазі, зошит – це пісенник. Це будуть пісні тих років, коли ще наші мами були молодими. Тобто ми хочемо виконувати наші пісні, по можливості зібрати якісь кошти і перерахувати їх на для родини Опанасюк. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.